До нас долучається Гея Загребельська, економіст і наш співведучий і друг «П'ятого каналу». Гія, радий вас бачити. Вітаю вас. Росія, вірніше так, на Росії узаконили крадіжки. Уже офіційно, як ви пам'ятаєте, вони вкрали літаків на 10 мільярдів доларів. А тепер уже почали красти торговельні марки, які повиходили із Росії, європейські, світові. Ну і тепер почали привласнювати їхні бренди фактично собі під брендами різних торгових марок, починають випускати, налагоджувати випуск продукції. Як ви оцінюєте такі кроки? Чи можуть європейські компанії, наприклад, перешкоджати цьому, щоб російський споживач принаймні розумів, що він купує? З одного боку, я думаю, що європейські компанії, вони зараз почнуть таку потужну інформаційну кампанію для того, щоб донести до російського споживача, що ж насправді вони будуть споживати. Чому? Тому що це дійсно для європейських компаній серйозний такий потужний удар по їх репутації, тому що вони не знають, якої якості будуть ці товари, і відповідно ці товари, які виходять там Абібас, да, і так далі, ми ж з вами пам'ятаємо з Радянського Союзу, що таке користування торгів вельними марками без дозволу, вони будуть набагато гіршої якості, і більш того, вони можуть продаватися не тільки на території Росії, вони ж можуть і через чорні ринки певні експортуватися за кордон. Тому з одного боку це буде інформаційна кампанія, з іншого боку це будуть судові процеси у різноманітних міжнародних інституціях, це будуть, я переконаний, що суди і Великобританії, і Сполучених Штатів, і інших країн, в залежності від того, яка правова система в якій країні існує, будуть рішення судів, які будуть забороняти ці товари випускати, будуть рішення судів про відшкодування збитків. Якісь з цих рішень будуть виконуватися, якісь з цих рішень, зрозуміло, не будуть виконуватися. Але ось для прикладу, вчорашній приклад виконання рішення, як би там Росія хотіла, не хотіла, але з Гонконгу, ви якраз почали розмову з літаків, з Гонконгу вчора сингапурська компанія завдяки рішенню судді США повернула свій літак, яким користувалася російська компанія, в Каліфорнію. Тобто суддя виніс рішення про те, щоб терміново наказ повернути літак. І Гонконг, я не знаю, як там юристи американські, які представляють інтереси цієї сингапурської компанії, яка здавала літак в оренду, вели перемовини, але так і літак з Гонконгу повернули. Тому я навіть переконана, що якась частина грошей і якась частина неправомірних дій, вона буде завдяки таким рішенням припинена. Але для Росії, що найгірше в цій ситуації, що якщо зараз мова йде про підробку фактично торгівельних марок компаній, які вийшли з російського ринку, то ті компанії, які залишилися на російському ринку, вони просто також будуть думати про те, що а може нам таки вийти, тому що крім для тих, на кого не подіяла війна, на тих, на кого не подіяла в такий поганий інвестиційний клімат і Росія як поліцейська держава, їх може добити ось таке ігнорування Росією прав інтелектуальної власності. Тому що це вже виключно про бізнес, це вже не про якісь там цінності, це вже не про якісь там не дуже комфортні правові умови функціонування, а це в чистому вигляді про бізнес, про недоторканність права інтелектуальної власності, що не любить майже жодна країна світу. І ми бачимо сьогодні, як багато країн намагаються і з успіхом, до речі, примусити Китай виконувати в тих частинах, де вони не виконують інтелектуальне законодавство, і в частині шпигунства, в частині також копіювання торгівельних марок, маскування. І ось ще буде набагато гірший вплив по відношенню до Росії в даному випадку. Я сьогодні побачив інформацію про те, що німецький виробник шоколаду Ріттерспорт відмовився виходити із ринку Росії, тому що мотивували це тим, що, мовляв, у нас ринок Росії – це 7%, і що відмова від цього ринку негативно вплине на виробників какао-бобів у Африці. Ну, в принципі, такі популярні марки, в тому числі і в Україні, вони
розцінюють це, ну, вони ще називаються балансують, чи вони, власне, розуміють, що ризики залишитися для них в Росії – це вигідніше, ніж в ризики втратити український ринок або втратити репутацію? Чому сьогодні бізнесмени так охоче піддають ризику взагалі свою репутацію, розуміючи, що втратять більше, але тим не менше лишаються в Росії? Яка їхня мотивація? Я думаю, що тут ми маємо на кожну компанію дивитися окремо, тому що дійсно в різних компаніях може бути різна мотивація. Перше, на що важливо звернути увагу, це те, компанія-резидент якої країни. Тому що, насправді, чим більше країна лояльна, чим більше громадяни цієї країни лояльні до Росії, тим більше ми бачимо випадків, коли компанії не дуже охоче, не дуже швидко виходять з ринку. Тут зараз ви сказали про швейцарську компанію, то зверніть увагу, Швейцарія за всю свою історію зберігала нейтралітет. Тобто Швейцарія не знає, що таке взагалі застосування санкцій. Вона раніше не приєднувалася ні до санкцій Сполучених Штатів, ні до санкцій Європейського Союзу. Незалежно від того, про яку війну йшла мова, про яке вторгнення, про які неправомірні дії. І якщо сьогодні ми побачили зміну позиції швейцарської влади, коли безпрецедентно Швейцарія долучилася до санкцій, то швидко так побачити зміну позиції швейцарського бізнесу всього, мені здається, це буде забагато, тому що швейцарський бізнес, він не вирощений взагалі в розумінні, що санкції на щось впливають, що санкції важливі. І що, до речі, навіть коли Швейцарія вводила санкції, вони, зверніть увагу, вони не заборонили російські засоби масової інформації, на відміну від багатьох інших країн, оці ключ чи пропагандистські телеканали, там РТ, Russia Today і так далі. Вони сказали про те, що швейцарський спосіб боротьби з дезінформацією, це навпаки, ми маємо її транслювати, а іншою рукою, тобто одною рукою транслювати, а іншою рукою розповідати і роз'яснювати, яка ж насправді правда. Тому Швейцарія – це специфічний приклад. Але мені здається, що ось ця позиція швейцарської компанії «Шоколаду», вона тимчасова. Чому? Тому що я далеко від думки, що ще там кілька тижнів або кілька місяців ця компанія в змозі буде існувати в Росії. Тому що в Росії кожним днем погіршуються умови, і мені здається, що вони самі просто скоро підуть, вони переоцінюють свої сили. Власне, і Декатлон вже відмовився французький від присутності в Росії. Ми знаємо, який тиск зараз чиниться в самій навіть Франції і за кордоном на того самого, на той самий Ашан, групу Ашан міжнародну, яка так само. Сьогодні зустрів інформацію від фонду «Общественне мнение». Дозволю собі процитувати, тому що дуже показово. Це російська соціологічна компанія, яка провела опитування на Росії. І от значить, що вони дізналися. От 48% росіян запевнили, що очікують підвищення рівня життя в країні. 21% кажуть, що не чекають взагалі ніяких змін, а 13% вважають, що рівень буде падати. Мене, чесно кажучи, на тлі порожніх полиць російських магазинів, відсутності сахарку і інших благ цивілізації, 48% росіян, які вважають, що буде підвищення рівня життя, трішки якось бентежать. Це спотворення інформації, чи вони насправді так вірять, дивлячись на порожні полиці? Я думаю, що це симбіоз трьох речей. Перше, я взагалі не вірю в існування в Росії общественного мнения, вибачте, тому що в Росії люди думають те, що їм розповідає пропаганда по телебаченню. Ми з вами вже не раз в цьому переконувалися. Вже багато було випадків, коли ми чули від росіян от саме те, що їм сказали по телевізору, а не якесь своє там общественное мнение. Друге питання. Дійсно, в Росії немає незалежних, насправді, на моє переконання, рейтингових агенцій, які можуть неупереджено, незалежно, без жодного тиску, без жодних перешкод провести якесь опитування. Тому тут ще в опитуванні ми маємо робити знижку на те, що воно в будь-якому випадку на якусь кількість відсотків спотворено. А третє, ви знаєте, я не здивуюся в тому, що частина росіян, вона дійсно, дивлячись на пусті полиці, навіть якщо вона буде страждати від голоду, вона все одно буде вірити в світле майбутнє, тому що ще з
давніх часів. Ми знаємо, що російський народ, він такий, який може терпіти заради якоїсь великої мети і вірити в те, що вони це досягнуть. Тому я думаю, що це симбіоз, це пропаганда, це спотворення результатів цих рейтингів і опитувань, і певні особливості дійсно російського народу. Агія, дякую вам за участь у нашій програмі, за ваші коментарі. Спасибі. З нами була Агія Загребельська, співзасновниця проєкту «Ліга антитрасту», ну і колишня уповноважена Антимонопольного комітету України.